Агенція креативних ініціатив з Бердянська переїхала до Тернополя у квітні. Програмна директорка агенції Алла Мельничук розповідає, повномасштабна війна змінила не тільки місце проживання, а й основну діяльність агенції. Наша основна діяльність була пов'язана з розвитком культури, з розвитком креативності, з розвитком міста. І це були культурно-просвітницькі заходи, якісь освітні для різних людей в місті, для того, щоб показувати можливості, які є в людей зараз в Україні. Декілька місяців поспіль, спочатку повномасштабного вторгнення, це була виключно гуманітарний напрямок, тому що треба було людей спочатку нагодувати, одягти, якось допомогти просто там ліками і чимось таким самим найнеобхіднішим. Зараз ми потроху повертаємось до цих заходів наших культурних і сподіваємось, що це теж буде підтримувати людей. На Тернопільщині команда агенції допомагає переселенцям з Бердянська, каже Алла Мельничук. Пригадує, як виїжджали з окупованого міста. Команда виїжджала в різні часи. Ми виїжджали в перший самий день, тому що ми точно знали, що що з нашим минулим і нашим відношенням до України ми не зможемо бути в окупації живими. Тому ми виїжджали в перший день одразу. І окупацію, власне, ми перебули в пологах. І це трішки допомогло, тому що ніхто не знав, хто ми такі. Їхати в місто, яке ти не знаєш і не маєш жодного знайомого, дуже важко. Нам пощастило, що в нас тут є друзі. Ми приїхали, власне, до друзів. І виявилося, що не тільки друзі, а й колеги, тому ми дуже вдячні офісу, який нас прихистив, і ми досі безкоштовно повністю можемо працювати в офісі тернопільської організації, яка нам надає таку можливість. Алла Мельничук каже, зараз в агенції працює 10 людей. Вони проживають у різних містах України, звідки долучаються до роботи агенції. Каже, окрім гуманітарної допомоги, планують надавати психологічну підтримку людям. Ми будемо концентруватися на психологічній підтримці людей, на відновленні в людей влади над своїм життям, для того, щоб люди могли відчувати себе тут і зараз відповідальними за своє життя, щоб вони брали оцю відповідальність і не просто, що їм її давали, а щоб вони її самі відчували. Так, непрості часи, багато що впливає на наше життя, кожну секунду може щось змінитись, але якщо ми не будемо відчувати оцю владу над життям, то хтось інший буде її над нами мати. Алла Мельничук розповідає, за півроку в Тернополі досі не звикла до нового ритму життя. Тернопіль більш повільний, він більш спокійний, він більш, такий, знаєте, впевнений, поважний. Ось це слово, напевно, поважний, бо в Бердянськ – це такий, можливо, людина на березі моря, ловить рибу там щось, а потім треба швиденько кудись там добігти, і він там чи на автобус десь запізнився, от щось таке. А от Тернопіль, він такий, знаєте, в шляпі, такий гуляє собі проспектом. Після перемоги, каже Алла Мельничук, планує повернутися до Бердянська. Каже, хоче допомогти відбудовувати рідне місто. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.